Раніше в нашому відділенні, що у нас було, це були ліжка, схожі на ці. Нова медтехніка, сучасний дизайнерський ремонт. Про такі умови у відділенні реанімації фахівці Київського інституту педіатрії, акушерства та гінекології ще донедавна могли хіба що мріяти. Відділення відкрило в 74-му році. Врахуйте, в 74-му році не було такої апаратури. Тут максимум на всю палату у нас було 10 розеток. Тому це були переноски, те, чого не можна робити, це заборонено, але виходу у нас не було. Капітальних ремонтів тут не проводили десятиліттями, кажуть медики. Підлогу треба було бачити, дуже важко про це сказати. На підлозі була плитка теж 74-го року, вже скільки років вона почала просто відпадати. Це великі квадрати, які просто цей цемент, який ви розумієте, що таке цемент. І це при тому, що заклад щороку допомагає тисячам новонароджених дітей із патологіями внутрішніх органів. Маленьких пацієнтів лікарі приймають із різних куточків України. Починаючи від пухлин голови і шиї, і різних грудної клітки, там кінцівок, от, від трахеї, легень, діафрагми, кишківника, печінки. Це єдина установа, де надається комплексна єдина допомога і матері, і дитині в одному закладі. Про відсутність нормальних умов роботи у відділенні інституту дізналися благодійники. Навіть повномасштабна війна не завадила їм реанімувати реанімацію. Ми знаємо, що саме в таких інститутах це як остання інстанція для родини. Тобто, коли в місцевих лікарнях не можуть родині допомогти і не можуть врятувати дитину, то надалі її вже відправляють в високоспеціалізований заклад. І ми знали, що тут вирішується життя. Пані Ірина прийшла, запропонувала, що в першу чергу нам потрібно. Ми, звісно, сказали, що оскільки дитяча реанімація є серце педіатричної клініки, тобто почнемо з самого серця. Ремонт у відділенні коштував 20 мільйонів гривень. Окрім нових інтер'єрів і техніки, тут з'явився резервний генератор. Щоб убезпечити відділення, а відтак і маленьких пацієнтів, від збоїв у подачі електрики. Стан дітей такий, що якщо щось відключається, це дуже критично і можуть бути різні ситуації. Тому нам важливо було, щоб нам зробили таку установку, яка б тримала це батарейний заряд, да? Коли відключається світло, вона десь, залежно від того, скільки в нас апаратури включено, вона десь мінімум 30 хвилин вона тримає, немає перебоїв. Хочу просто потішитися за тих дітей, які будуть тут одужувати і потім будувати нашу Україну. Після ремонту в оновленому відділенні медики зможуть прийняти та врятувати ще більше маленьких українців. Анатолій Журавльов, Валентин Беліч. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».